Розділ п'ятий. АНГели месники Усю ніч вони їхали поплутаними тіснинами, пробираючись по нерівних кам'яних стежках. Не раз вони збивалися з дороги, але Хоуп дуже добре знав гори, і вони щоразу віднаходили правильний шлях. Коли настав ранок, перед ними відкрився краєвид. Чудової, хоч і дикої краси. З усіх боків їх оточували високі шапками снігу гірські вершини, і кожна з них немов би, визирала за плеча іншої, вдивляючись в обрій. Скелясті схили по обидва боки були такі стрімкі, що модрини й сосни нависали просто над головами. Тікачів, яким здавалося, що досить одного пориву вітру, щоб усе це полетіло їм на голови. І такі побоювання були не безпідставні, бо голу долину густо захаращували дерева й волуни, які впали раніше. Одного разу недалеко від утікачів, згори зірвався величезний уламок скелі і глухо прогуркотів униз. Луна повторила цей гуркіт мовчазних щелинах, налякавши стомлених коней так, що вони перейшли в галоп. Над східним краєм обрію поволі сходило сонце, і одна по одній вершини високих гір спалахували, як ліхтарики на святі, а тоді всі разом запалахкотіли рожево-червоними барвами. Величне видовище звеселило серця втікачів і додало їм нових сил. Зробивши зупинку біля струмка, що біг з якоїсь ущелини, вони напоїли коней і на швидку поснідали. Люсі з батьком були не від того, щоб затриматися там надовше, але Джеферсон Хоуп був невблаганний. Вони вже Кинулися за нами в погоню, сказав він, тепер усе залежить від нашої швидкості. Після того, як дістанемося до Карсона, ми зможемо відпочивати все життя. Протягом усього того дня вони пробирались якимись урвищами і надвечір, за їхніми підрахунками, були від своїх ворогів більше, ніж за тридцять миль. На ніч вони знайшли собі притулок. Під навислою скелою, де вона трохи захищала їх від холодного вітру. Там, притулившись одне до одного, щоб зігрітися, вони кілька годин поспали. Та встали вони ще до світанку і зразу ж рушили вперед. Ніяких ознак погоні вони не помічали. І Джеферсон Хоуп почав був думати, що вони вже, мабуть, недосяжні для страшної організації, чий гнів вони викликали. Він не знав ні того, як далеко сягає її залізна рука, ні того, що вона швидко до них дотягнеться і розчавить їх. У середині другого дня їхній жалюгідний запас їжі майже закінчився. Проте це не дуже занепокоїло молодого мисливця, бо до такого в горах завжди треба бути готовим. І раніше йому нерідко вже доводилося розраховувати на свою рушницю, щоб зберегти життя. Знайшовши затишну місцину, він назносив купу гілляк і розклав багаття, біля якого могли погрітися його супутники, бо тепер вони перебували на висоті майже п'ять тисяч футів над рівнем моря, і повітря зробилося крижаним. Припнувши коней і попрощавшись із Люсі, він закинув на плече рушницю й подався шукати мисливського щастя. Озирнувшись, він побачив, що старий і дівчина сидять біля багаття. А й мул стоять трохи далі за ними і ніби правлять їм за тло. Потім їх затулили скелі. Він пройшов милі зодві, переходячи з ущелини в ущелину, але ніякої звірини не знайшов, хоч по корі дерев та з інших ознак бачив, що в цій місцевості живе чимало ведмедів. Нарешті, згаявши в марних пошуках дві чи три години, він у розпачі хотів був повернути назад, коли, раптом, глянувши вгору, побачив таке, від чого радісно заколотилося його серце. На краю гостроверхої скелі, футів за триста, чотириста над ним, стояв звір, трохи схожий на барана, але з величезними рогами. Товсторіг. Так він називається, очевидно, охороняв стадо, невидиме для мисливця, але Хоупу потолонило. Тварина дивилася у протилежний бік і не помітила його. Джеферсон хоуп ліг, поклав рушницю на камінь, довго й старанно цілився і тільки тоді натиснув на гачок. Товсторіг високо підстрибнув. Зробив край урвища кілька непевних кроків і гепнувся вниз. Тварина виявилася надто важкою, щоб нести її всю, і мисливець задовольнився тим, що відшмотував для себе задню ногу й трохи боку. З цим трофеєм на плечах він повернувся назад, бо вже насувався вечір. Та ледве він рушив, як зрозумів, що його чекають нові труднощі. Захопившись пошуками дичини, Джеферсон Хоуп забрів далеко від знайомих ущелин, і знайти стежку, яка його сюди привела, тепер йому було важко. Від долини, де він опинився, відгалужувалося чимало ущелин, від яких в свою чергу відбруньковувались інші, і усі були схожі між собою, як дві краплі води. Він пройшов однією з них близько милі і набрів на гірський потік, якого Хо був упевнений в цьому, він ніколи раніше не бачив. Переконавши, що йде не туди, куди треба, він повернув у інший бік. Швидко насувалася ніч, і було майже темно, коли він нарешті дістався до знайомого місця, та й після цього мисливець. Ледве знаходив дорогу, бо місяць ще не зійшов, а від високих скель морок був ще густіший. Згинаючись під важкою ношею, знесилений безконечними блуканнями, Джеферсон Хоуп на силу волік ноги, підбадьорюючи себе думкою про те, що кожний крок наближає його до Люсі, і що їж, яку він несе, їм вистачить до кінця подорожі. І ось він підійшов до входу в ту саму щелину, де залишив Люсі і її батька. Навіть у темряві він упізнав оберси скель, що оточували її, вони вже, мабуть, думав він нетерпляче виглядають його, адже він пішов від них близько п'яти годин тому. Невимовно радіючи, хлопець приставив долоні до рота, і вузька ущелина багатоголосною луною повторила його гучний поклик, яким він сповістив про своє повернення. Чекаючи відповіді, він прислухався, ані звуку, крім його власного голосу, що прокотився похмурими, мовчазними ущелинами і безліч разів повторившись, повернувся до нього, він крикнув знову ще гучніше і знову у відповідь не почув навіть шепоту від своїх друзів, яких залишив так недавно. Його охопив відчайдушний невимовний жах, і він безтямно побіг уперед, кинувши свою дорогоцінну ношу м'ясо товсторого. Коли він обминув скелю, його очам відкрилося місце де було розкладено багаття, там іще куріла купка приску, але, очевидно, після того, як він пішов, дров у багаття не підкладали. Навколо панувала все та ж тиша, його побоювання перетворилися на впевненість, і він побіг ближче. Біля решток багаття не виявилося жодної живої істоти. Мул, коні, старий, дівчина. Всі зникли. Було ж занадто добре зрозуміло, що під час його відсутності тут скоїлось жахливе лихо, лихо, яке спіткало їх усіх, не залишивши про те ніяких слідів. У Джеферсона Хоупа, спантеличеного й приголомшеного цим ударом, голова пішла обертом, і йому довелося спертись. На рушницю, щоб не впасти. Але він був людиною дії і швидко подолав хвилину розгубленості. Вихопивши з купи приску недогорілу гіляку, він роздмухав її і з допомогою цього смолоскипа заходився оглядати місце маленького таборища. Вся земля там була стоптана кінськими копитами, може втікачів, нас догнав великий загін верхівців, а напрямок слідів показував, що звідти вони повернули у Солт Лейк Сіті, чи забрали вони з собою старого й дівчину. Джеферсон Хоуп майже переконав себе, що це так, але раптом помітив таке, від чого нерви його напружились до краю. Трохи обіч таборища. Він побачив невисокий горбочок рудуватої землі, якого раніше не було, помилка виключалася. Це була свіжа могила. Підійшовши ближче, молодий мисливець помітив, що в горбочку стирчить палиця, в розщеплений кінець якої всунуто клаптик паперу, Напис на ньому був короткий, але вичерпний Джон Фер'є Солт Лейк Сіті помер 4 серпня 1860-го. Отже мужнього старого фермера, з яким він розлучився так недавно, вже немає серед живих і це його. Над могильний напис. Джеферсон Хоуп дико озирнувся навколо, шукаючи очима другу могилу, але другої могили не було. Люсі забрали з собою її жахливі переслідувачі, щоб поповнити гарем якогось старшинського сина. Зрозумівши, що долю дівчину вирішено, і що він безсилий перешкодити мормонам, хлопець гірко пошкодував, що не лежить поруч із старим фермером в його останньому тихому притулку. Проте його дієва натура знову перемогла апатію, яка є наслідком відчаю. якщо нічого іншого йому не лишається, він може принаймні присвятити своє життя помсті. Поряд з безмежною терплячістю і упертістю у вдачі Джеферсона Хоупа була присутній така риса, як холодна мстивість. Її він навчився, очевидно, у індіанців, серед яких виріс. Стоючи біля згаслого багаття, він відчув, що погамувати його горе. Може, тільки помста, цілковита й досконала помста ворогам здійснена його власною рукою. Від цієї хвилини, вирішив він, вся його воля й енергія будуть присвячені досягненню цієї, тільки цієї мети. Похмурий і блідий Джеферсон Хоуп пішов туди, де кинув м'ясо вбитого товсторога. Потім знову повернувся на таборище, розпалив багаття, згутував собі їсти на кілька днів, їжу він склав у торбину і, незважаючи на втому, подався через гори по сліду ангелів месників. Аж п'ять днів, збиваючи до крові ноги і мало не падаючи від утоми, брів він тими самими ущелинами, де недавно їхав верхи на коні. Ночі він кидався на землю серед великого каміння і на кілька годин забувався сном, але ще до світанку знову був у дорозі. На шостий день він досяг орлиного каньйону, звідки вони розпочинали свою злощасну втечу. Звідти його очам відкрилась оселя святих мормонів. Знесилений і знеможений Джеферсон Хоуп сперся на рушницю люто насварився кислявим кулаком на мовчазне місто, що широко розляглося внизу. Дивлячись на нього, він помітив на кількох головних вулицях прапори й інші ознаки якого святкування. Поки хлопець міркував, що б то могло означати, почувся тупіт копит. До нього скакав якийсь чоловік. Коли той наблизився, Джефресон Хоуп упізнав у ньому мормона на ім'я Каупер, якому він у різні часи робив послуги. Коли Мормон під'їхав, хлопець заговорив до нього, маючи на увазі довідатись щонебудь про долю Люсіфер Я Джеферсон Хоуп, сказав він, ти мене пам'ятаєш? Мормон подивився на нього з неприхованим здивуванням. У цьому патлатому обідранці, з блідим, як умерця обличчям і лютим безтямним поглядом важко було впізнати колись пористого молодого мисливця, проте, коли Мормон нарешті переконався, що перед ним справді Джеферсон Хоуп. Його здивування змінилось жахом, та ти з глузду з'їхав, що прийшов сюди. вигукнув він. Якщо хто небудь побачить, що я з тобою розмовляю, мені вкоротять життя. За те, що ти допоміг утекти фер'є і його доці, священа четвірка видала наказ заарештувати тебе. Не боюсь, я ні їх, ні їхніх наказів, рішуче відказав Хоуп. Ти повинен щось знати про одне діло, каупере. Заклинаю всім для тебе найдорожчим відповісти мені на кілька запитань. Адже ми завжди були друзями, ради Бога, не відмов. Про що ти хочеш спитати? проказав Мормон, боязко озираючись, давай швидше. Тут навіть скелі мають вуха, а дерева очі. Що з є?» Її вчора віддали за молодого дребера. Та ти зараз упадеш. Не звертай на мене уваги, на силу відповів Хоуп. У нього навіть губи зблідли, і він опустився на камінь, об який досі спирався рукою. Кажеш віддали? Віддали вчора, через цей прапори, на храм вивісили. Молодий дребер і молодий Стенджерсон. Трохи посперечалися, кому вона повинна належати. Вони обидва були в загоні, який ганявся за втікачами, і Стенджерсон застрелив її батька, то й, виходило, ніби це дає йому перевагу, але коли вони звернулися до ради старішин, прибічників у дребера виявилося більше. І пророк віддав дівчину йому. Та чи в того, чи в того їй довго не жити? Бо вчора я бачив на її обличчі смерть. Вона схожа на привид, а не на жінку. Ти вже йдеш? Так. Іду, відповів Джеферсон Хоуп, який підвівся з свого каменя. Його суворе, застигле обличчя було наче вирізблено з мармуру, а в очах горів лихий вогонь. Куди ж ти йдеш? Немає значення, відповів він і, закинувши рушницю на плече, побрів в ущелину, а звідти подався аж в серце гір, де деліще диких звірів, і найлютішим, і найнебезпечнішим звіром тепер був він сам. Пророцтво Мормона збулося аж надто добре, чи то страшна смерть батька, чи то ненависний шлюб. До якого її силували вплинув так небідолашно Люсі, але відтоді вона вже не підводила голови, а швидко почала марніти й за місяць померла. Її отопілий від пияцтва чоловік, який одружився з нею головним чином заради грошей Джона Фер'є, не дуже побивався через цю втрату, але інші його дружини оплакали смерть Люсі. І просиділи біля її тіла напередодні похорону всю ніч, як водить мормонський звичай. А під ранок ще вдосвіта двері раптом рвучко розчинились, і до кімнати струною, страшенно їх перелякавши і здивувавши, війшов обвітрений, обшарпаний і схожий на дикуна чоловік, навіть не глянувши на жінок, що збилися в гурт. Не сказавши їм і слова, він підійшов до загорнутого в біле тіла, в якому ще так недавно пробувала чиста душа Люсі Фір'є. Нахилившись, він побожно притиснувся губами до її холодного чола, а потім підняв її руку і зняв у неї з пальця обручку. Вона не ляже в могилу з тією обручкою. Люто проревів він, і перш ніж жінки встигли щинити тривогу, збіг сходами вниз і щез. Ця подія була така дивна і тривала так недовго, що той, кому випало бути її свідком, не повірив би сам собі, тим більше не зміг би переконати в ній інших, якби не один незаперечний факт тоненька золота обручка, ознака заміжжя Люсіфюр'є безслідно зникла. Кілька місяців Джеферсон Хоуп просидів у горах, ведучи дивне деконське життя і плекаючи в серці люте і всепоглинаюче бажання помститись. У місті ходили чутки про таємничу істоту, яка никає околицями і живе у відлюдних гірських ущелинах. Одного разу у вікно до Стенджерсона влетіла куля і розплющилась об стіну за фут від нього. Другого разу, коли дребер проходив попід скелею, униз на нього скотився чималий валун, і він врятувався від жахливої смерті лише тому, що кинувся ницьма на землю. Обидва молоді мормони недовго шукали причину замахів на їхнє життя, і кілька разів. Влаштовували набіг в гори, сподіваючись схопити або вбити свого ворога, але марно. Тоді вони з перестороги взяли собі за правило ніколи не виходити з дому без супроводу, а біля будинків поставили охорону. Проте поступово вони перестали дуже суворо дотримуватися встановленого ними порядку, бо про їхнього ворога. Не було більше ні слуху, ні духу, і вони почали думати, що час остудив його бажання помститись. Та все було зовсім не так, навіть навпаки. Мисливець відзначався твердою, непоступливою вдачею, а думка про помсту настільки оволоділа всім його єством, що в його душі не залишилося місця для інших почуттів. Проте, крім усього іншого, він був людиною практичною. Незабаром він зрозумів, що навіть його залізне здоров'я нездатне витримати незлічених випробувань, яких воно зазнавало. Постійне життя просто неба і відсутність здорової їжі неймовірно виснажували його, а якщо він здохне в горах, мов собака, що станеться тоді з помстою, його, безперечно, спостигне саме така смерть, якщо він і далі вестиме подібне життя. Він розумів, що це означало б зіграти за правилами, встановленими його ворогами, і тому, хоч і неохоче, але повернувся в неваду до своїх копалень, щоб відновити здоров'я і призбирати гроші. Після чого, підготувавшись у такий спосіб, знову почати добуватися поставленої мети. Джеферсон Хоуп мав намір пробути в неваді не більше року, але збіг непередбачених обставин затримав його в копальнях аж на цілих п'ять років. Проте пам'ять про заподіяне йому зло і його пристрасне бажання помститись, на той час були такі ж гострі, як і тієї незабутньої ночі, коли він стояв біля могили Джона Фер'є. Змінивши зовнішній вигляд, він під чужим ім'ям повернувся в Солт Лейк Сіті, байдужий до того, що станеться з ним, коли він здійснить те, що на його переконання було справедливістю. В місті на нього чекали погані новини. Кілька місяців тому серед обраного народу виник розбрат. Молодші члени церкви збунтувалися проти влади старішин, внаслідок чого певна частина незадоволених відмовилась від цієї віри і покинула Юту. Серед них були Дребер і Стенджерсон, які поділись невідомо де. Ходили чутки, ніби дребер зумів перетворити на гроші більшу частину своєї власності, і поїхав з міста багатою людиною, в той час як його товариш Стенджерсон був порівняно менш заможний, проте ніхто не знав, де вони перебувають. Багато хто не менш мстивий, наразившись на такі ускладнення. Облишив би всяку думку про помсту, але тільки не Джефферсон Хоуп, який не вагався й хвилини. Грошей у нього було небагато, але він підробляв, хапаючи за будь-яку роботу і їздив з міста в місто по всіх Сполучених Штатах, шукаючи своїх ворогів. Рік минав за роком, його чорне волосся почало братися сивиною. Але він, неначе собака, дойда в людській подобі, не припиняв пошуків, зосередивши всі свої помисли на одній єдиній меті, досягненню якої присвятив все своє життя. Нарешті його завзятість дістала винагороду, і винагородою. Став лише один миттєвий погляд на обличчя з віконною шибкою, але цей погляд сказав йому, що люди, яких він переслідує, оселилися в місті Клівленді в штаті Огайо. З готовим планом помсти він повернувся в своє жалюгідне житло. Проте трапилося так, що дребер, визирнувши у вікно, упізнав бродягу на вулиці. І прочитав у його очах свій смертний вирок. У супроводі Стенджерсона, який зробився його особистим секретарем, він кинувся до мирового судді і заявив, що їхньому життю загрожує небезпека з боку давнього ревнивого суперника, який ненавидить їх. Того ж вечора Джеферсона Хоупа було заарештовано. І він, не маючи змогу знайти кого-небудь, хто взяв би його на поруки, просидів у тюрмі кілька тижнів. І коли нарешті його звільнили, то все, що він міг зробити, це дізнатися, що дребер покинув свій будинок і разом із секретарем відбув до Європи. Месника знову було збито із сліду, і знову люта ненависть спонукала його продовжити погоню. Але для цього потрібні були гроші, і якийсь час ховп змушений був працювати, заощаджуючи кожний долар для наступної подорожі. Нарешті, склавши їх достатньо, щоб не вмерти з голоду, він вирушив до Європи, де їздив з міста в місто слідом за своїми ворогами, влаштовуючись для цього до кого-небудь слугою, але наздогнати втікачів. Йому ні разу не пощастило. Коли він дістався до Санкт Петербурга, Дребер і Стенджерсон уже поїхали в Париж, а коли він прибув туди, то довідався, що вони вже вирушили в Копенгаген. Столицю Данії він теж спізнився на кілька днів, бо вони виїхали в Лондон, де йому нарешті пощастило їх знайти. І про те, що саме там трапилось, Краще за все буде дізнатися з власної розповіді старого мисливця, записаної свого часу доктором Вотсоном, якому ми вже й так багато чим зобов'язані.